юних, але відважних юнаків Кукурудза і Марія вирішили підкорити Україну. Україну, де живуть самі сильні хлопці, гарні дівчата і, звичайно, великі можливості. Без грошей, 2 місяці і тільки удвох. Марія та Кукурудза покажуть вам справжню Україну від каміна. Вирішаємо до Кам'янця-Подільську, звідки веде до Хотина підземний тунель, який приходить під Дніпром. Мені казали деякі люди, що я, Кукурудзяний Кам'ян Баянович, не зможу добазаритись, зайти в замок Кам'янця-Подільського безплатно. Як живі. От дивишся, от насправді як людина. Оцей особливо, оцей. В нього тупо, ну і реально як мій друг один. Похожий дуже. Дуже копії дуже чіткі. Ну, тобто видно, що це дійсно як людина. А цей теж, в нього очі дуже виразительні. Він дуже такий він. А це він, мабуть, танцює, типу хоп-хоп-хоп, у нього руки такі держать. А він, це в нього справжній нос чи що? О, козу витягнув. Ви подивіться, яка там коза є. Только, Маша, если ты будешь спускаться, это так на картинке нарисовано. Ну вон, там и желтые есть. Там нарисовано, как надо спускаться. Вниз головой. Я поймаю. Вот здесь вот тут. А це що? Це був тут огромний ключик, я відкривав Кам'янець-Подільський. Сразу така находочка. Есть ключ от Кам'янця-Подільського. Ну что ж, ребята, у нас появился лидер пока на это время по ночлегу в палатке. Думаю, таким красивым местом еще никто не похвастается. У нас есть костер, кто-то что покушать. А там вот Кам'янець-Подільський. Наші герої набралися сил і готові далі підкоряти нашу рідну неньку, яка заряджає енергію кохання. Наша Україна наповнена любов'ю, гарними людьми. Всі ці люди тепер наші друзі, і наші герої їх дуже-дуже цінять. Артем, ну таке щось. На чому я зупинилась? А, згадала. І як я вже... Чи знову? Як я вже казала про Україну? Україна – це безкрайні степи. Чисті озера, ясне небо і палке сонце. Наше утро начинается с приятной заводной музычки. А в целом наш лагерь. Наша палаточка. Наше место. И вид. Неплохо, да. А це Кам'янець-Подільське метро. Якщо хтось не вірить мені, то подивіться по проходному пункту. Все по проїзних і по жетонах. Відбулася перша примірка наших дощовиків. Ми дуже кльові, дуже уверені, гуляємо по городу. Воно Маша. Дуже гарно. Новий тренд моди. Ми диктуємо новий тренд моди. Кукурудзяна, да. Ну що ж, у нас відбувається прощання з Кам'янцем-Подільським. Гарне місто, цікаве, гарне. Маші дуже сподобалось. Нам також, бачите, який каньйончик. Це місто, яке закрили, тому що багато людей пригало купатися, але не розчитували з висотою. Да.
Прощай, Кам'янець, привіт, Хотин. А, до речі, ви можете спитати, чому ми ще до сих пор в дощовиках, хоча дождя нет. Ці дощовики дуже удобні. Вам це не понятно. До побачення. Бай! Далі ми вирушаємо туди, де турки втратили багато золота, якого ніхто не може знайти. Може, наші знайдуть, а? Любі друзі, Благодаря Ванні, некій добрій людині, яка нас підвезла вчора до Кам'янця, а сьогодні по стеченню якихось супермагічних обстоятельств ми його зустріли і він вас відвіз до Хотина, тому ми зараз уже через 20 хвилин, як ви були в Кам'янці-Подільському, ми вже знаходимося. Хотині! Та-да! До Хотина то ми добрались, а чи зайдемо туди чи ні, зараз подивимося. Є тут добрі люди, чи немає. А сильніше? Може всередину сідати? Ну все, спасибо, гарний замок, нам дуже сподобалось. Всього найкращого. А, є. Ні, проходь. Так, якби ми щось їли. Сумки ношу я один, прям як замок Хотин. Маша сумки не носить, бо її часто проносить. Один пропускний пункт ми пройшли безплатно. Перевіримо, як тут буде. Там фільм знімали, якщо ви пам'ятаєте. І вход. Русалочка. А, русалочка. Голлівудська. You got me burning. I'm the moment between the striking of the fire. Здравствуйте, білет покажи, пожалуйста. А ми так думали, що можна зайти. Ну, на жаль, не можна. Не можна? Ну. А ми з Києва приїхали, у нас просто Я речей розумію, немає. хоч з Португалії, Да, з так не- Африки. Так не пускають. Немає важливості. А, та нам а що, нам тільки так подивитися, ми внутрі би не заходили. Ну, та я розумію, потрібно платити за. Шкода. Ви ж не відлічаєтесь там від кого. Ми відлічаємося тим, що ми шоу З знімаємо. Києва? Да. Ви з Москви. Це щось- А, ви з Москви? Да. Чем-то отличаюсь от вас или нет? Відчувається. Ні, Ничем нічим. не отличаюсь, правда? Kiss, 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 kiss. Ну що ж, Москва. Як завжди, ви доказали, що ви краще, ніж Київ. Набагато. У вас люди дуже приємні. Москві, привіт! Привіт! Пішли купатися просто. Кропиву крадете, да? О, як борщ з кропиви робити? З такої, треба молоденький. З такої кропиви? Треба маленький. Так страшно, в пещеру зайшли, а у вас нож. Сир. Стримаюся я так трошки. Знову біля людини з серпом. Грає у мене шоколадний глаз. Трошки. А це стінка, біля якої знімали баталію Розбульба. Маша дуже довольна, бо розуміє, що потім підніматися прийдеться вверх. Да, Маша? Я кукуруза. Нетронута Хотівська башня. Ну як нетронута? Переживши багато битв. А вон яка гарна. Дві. Навіть дві. Сюди от три дорожки. І Маша. В Лондоні кормять білочок з рук, а в Хотині собачок. I have
Ще хочеш? На, малюська. На, малюська. Подивися песик. Хороша песик. Without any pretension. Знаходячись біля Хотину, згадуєш древні часи і відчуваєш себе справжнім козаком. Як і раніше, захищати ці крепості біля красавця Дністра, найчистішої річки України, ізумрудної річки. Ех, скупнусь-ка я в речечке! Водичка! Классно! И кто после этого скажет, что он не идиот? Нормально покупались. Водичка хороша. Давай, Маша, тепер ти. Thank